Сміх, танці, хімічне шоу, гладіаторські бої на батутах та смаколики. У Дніпрі провели свято для дітей із малозабезпечених родин. Його організували благодійники, запросивши майже сотню дітей із батьками. Як розважалась малеча, бачила і знімальна група відкритого. Повсюду лунає сміх та стоїть веселий гвалт. На житловому масиві Фрунзенське у Дніпрі благодійники влаштували свято для малечі. Подарувати радість не завадив навіть рясний дощ. Пані Антоніна привела семирічну онучку Валерію. Розповідає, на такий захід потрапили вперше і отримали море позитивних емоцій. Дуже подобалося. Побільше б таких праздників для діток устраювати. Без такого не можна, ну як же. Це ж діти, наше майбутнє, ми для них повинні жити. Не пропустила свята і 11-річна дніпрянка Наталія. Каже, прийшла разом з друзями. Тут весело, я завжди на дивовижні праздники ходжу. Готові? І так, 1, 2, 3. Благодійники запросили на свято майже сотню дітей із малозабезпечених родин та дитячих будинків сімейного типу. Проте долучитися до гулянь могли усі охочі. Діти розважалися наповну, танцювали, спостерігали за хімічним шоу, брали участь у гладіаторських боях та ласували смачненьким. Організатори кажуть, розраховували, що до них приєднається більше дітлахів, але дощ змінив плани. Наша ціль – це просто безплатно порадувати дітей, щоб вони знали, що є добрі люди, які о них пікуться, для яких вони неравнодушні. И просто подарить им радость. Мы понимаем, что им просто в их детстве не хватает элементарной радости, которую мы можем принести. Щоб організувати розваги для дітей, благодійники зібрали майже 30 тисяч гривень. До збору коштів долучилися усі небайдужі. Ми бросили клич в інтернеті, і у нас є вже ті люди, які нас підтримують. І от багато добрих людей просто відкликнулося. Таке ж свято для дітей планують провести сьогодні і в Амурському парку Дніпра. Марія Требошенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».